Поляки навчать українців економно використовувати енергію і добувати її з альтернативних джерел. У рамках проєкту співробітництва «Польська допомога» сьогодні відбувся перший семінар «Відновлювальні джерела енергії як шанс підвищення енергоефективності областей України». Ощадження енергії – ціла культура у країнах Євросоюзу. Дітей з дитинства навчають не використовувати зайвого, адже від цього залежить якість повітря, а отже і наше здоров'я. Провідний напрямок – низькоемісійна економіка. Вона передбачає енергетичну ефективність, використання відновлюваних джерел енергії і застосування технологій, які обмежують викид шкідливих речовин в атмосферу. Цю науку поляки освоювали роками, а тепер збираються навчити і нас. Ті процеси, які сьогодні нас переслідують в економіці, де неможливо в короткі терміни перейти на енергозберігаючі технології, поляки пройшли, вони навчилися у своїх сусідів. Сьогодні у них є надзвичайно великий досвід. І те, що нам прийдеться проходити роками, я вважаю, що краще повчитися в сусідів. Сьогодні енергія – це частина побудови незалежності, тому від кожної людини залежить, чи світлим буде майбутнє. До прикладу, в Європі живе 75 мільйонів підлітків. Якби кожного дня кожен з них на годину вимкнув лампочку, це дало би ощадність енергії 2 мільйони 788 тисяч кВт. Завдяки цьому в атмосферу потрапило б на 1,37 мільйона тонн двоокису вуглецю менше, що відповідає обсягу емісії малої електростанції. Енергія стала ще від давна, але дійсно в спосіб особливий нарзędziem певної опресії політичної. Енергія завжди була, але сьогодні, зокрема, я хочу підкреслити, що вона стала таким інструментом політичного натиску. To wymaga nowych technologii, nowego odważnego myślenia. Це вимагає нових технологій і нового сміливого мислення. Ale nowej kultury korzystania z energii. Ale також нової культури використання енергії. Tego nie da się osiągnąć bez ludzi, którzy to rozumieją. Цього не можна зробити без людей, які це розуміють. Відновлювальні джерела енергії – шанс для збалансованого розвитку регіону. У країнах ЄС вже давно освоюють енергію сонця, вітру, води та біоенергію. Зокрема, на Тернопільщині впровадження сучасних технологій в енергетиці мають велику перспективу. Була недавно виставка у Києві «Акватерм», яка презентувала багато нових сучасних речей не тільки на дрова, на пілети, на брикети, а ще й на солому, на відходи сільського господарства. Тобто наш край є аграрним краєм, і у нас дуже багато є потенціалу відновлювальної енергії в полі, тобто того, що зараз не береться взагалі в розрахунок.